28 серпня завершується піста цикл річних церковних свят. Завершальним святом є Успіння Пресвятої Богородиці, що для православних та греко-католицьких вірян є великим. Неймовірна кількість людей цього дня прийшла до Свято-Миколаївського монастиря. Прихожани не тільки мукачівці, а й жителі різних районів Закарпаття. Для цього ми живемо, щоб служити Богові. На то ми прийшли на землю. Не для поганих діл, а для того, щоб творити добро і волю Його. Та це свято нашого міста, це свято нашого монастиря. Якщо будуть люди сюди йти, не буде біди на землі. Свято – радість всіх кругом. Для нас, напевно, це як звичайний похід церкви, бо ми ходимо кожної неділі, але, дивлячись на людей, велике свято. Великий праздник для усього православного міра. Ми будемо молитися до Матінки Божої і просити у неї не тільки для себе, а для всієї сім'ї, для всієї України і миру, і спокою, і здоров'я, і рясних Божих благословінь. Чи немало людей прийшло на свято до греко-католицького собору Успіння Пресвятої Богородиці? Кожен християнин хоче поклонитись і подякувати Цариці Небесній. Це є сумний день, бо земне життя Пресвятої Діви Марії було закінчене, але й радісне тим, що Господь прийняв її чисту душу. Богородицю Бог узяв до себе на небо, щоб вона не була тут на землі похована. Це для мене велике свято. Велике свято Пресвятої Богородиці, пішла в небо, не як мати наша. Це свято насамперед означає для мене ту велику присутність Богородиці у нашому житті, так як вона є наша мати і наша покровителька. І напевно, що нам частіше потрібно до неї молитися, адже вона є завжди присутня до нас і цим.